Благодатний вогонь в Мукачеві. У великодній вечір містянам з Єрусалиму його привіз міський голова Андрій Балога. На центральній площі Кирила та Мефодія символ пасхального дива чекали сотні людей. Священнослужителі різних єпархій, які повезли його у різні куточки району та жителі міста, приїхали навіть із сусідньої Іршавщини, аби передати великодній вогонь у тамтешні села. Після короткого вітання кожен охочий зміг запалити собі свічку чи лампадку та понести її до своєї оселі, а згодом взяти у кошарику до церкви, щоб освятити Пасху. Неймовірна атмосфера, але, як я сказав раніше, благодатний вогонь зійшов, Бог нас любить, Бог нам дарує завтрашній день, дарує на майбутнє. Всім закарпатцям, всім мукачівцям бажаю щасливої, веселої Пасхи, гарно провести час в родинах. Всім Христос Воскрес! Безперечно, історична подія напередодні такого прекрасного, великого, веселого свята. Благодатний вогонь, який ми зараз повеземо на Іршавщину, буде розповсюджено по всій території Іршавського району і відіграє важливу роль для всіх прихожан, віруючих православних християн, який вселить в душу, вселить в оселі лише добро, тепло і, звичайно, віру в майбутнє, світле наше майбутнє. Вже дуже багато років у нашій родині палає цей благодатний вогонь завдяки таким людям, які мають можливість це принести. Ну, це світло, світло всього, щастя, Божа благодать.